розгляду питань сесії. Ми повернемося до цього питання і продовжимо конструктивну плані нашого розгляду. Згоден, Володимир Олександрович, і звертаюсь до громади. Так, давайте проявимо повагу і до депутатів, і до мене персонально. Я з вами, і депутати більшість також з вами, але це не значить, що ми повинні зривати роботи сесії. Я вас прошу. Ні, я розумію, але повага повинна бути взаємна. Подивіться вопрос, яка проблема? Скажіть, зараз ви будете запитувати. А ми бумажні вам формулюємо. Зараз проголосуємо, бумаги капсули. Давайте, я вас тоді прошу підтримати відняття цього питання і острота, скажімо, питання знімається. Розпочинаємо, підтримуємо, проголосуємо і продовжимо роботу, як обов'язково. Юрій Борисович, я ще раз хочу до вас звернутися. Як депутат обласної ради, відпрацюєте відповідне звернення. Зараз. Ми його розглянемо, включимо порядок денний, ми будемо розглядати з голосу. У нас немає законних підстав включати порядок денний питання. Да. Я згоден абсолютно з виконуючим обов'язки голови обласної ради. Шановні, це сесія обласної ради, вона не повинна перетворюватися на просто мітинг. Виконуємо, давайте вимоги. Я прийняв вашу ініціативу, але також прошу, щоб ви також прийняли законність проведення сесії обласної ради. Це буде взаємна повага. І просто казати, що ми будемо тут стояти до перемоги, давайте спочатку все оформимо, зробимо, підтримаємо, розберемося і накажемо вину.